Друзі, ось така гарна алея, ну просто краса. Таке враження, що ми знаходимось десь за кордоном або в Криму в якомусь гарному санаторії. Але ми в місті Миргород, на Миргород-курорті. І зараз ми прямуємо до санаторію Полтава. Ось такі нас зустрічають козаки. І отакі квіти. І зараз я вам покажу, як він виглядає. І розповім трішки про нього. Він досить великий, в ньому зроблений ремонт, всі вікна поміняні, дуже гарні балкончики. А зараз ми до нього підійдемо. Ось так корпус виглядає зовні. І ось так він виглядає зблизьку, дуже гарний підхід. Вартість відпочинку в цьому санаторії коштує від 1100 гривень за людину, за добу. Сюди входить трьохразове харчування, лікування, відвідування лікаря, процедури, які він вам призначить, і також басейн, що розташований на вулиці. Я вам його покажу, а це лише в літній час. Ось яка гарна кицюня тут відпочиває. Дуже красиво, також лавочки, є де посидіти. Ось така краса. А зараз ми знаходимося в холі санаторію Полтава. Тут все зроблено дуже красиво, дуже шикарно, так все з розмахом. Це мені дуже сподобалось, але людей тут не було, лише один охоронець на вході. Ну, можливо, тому що неділя, але як сказали, що на території Миргород-курорту працює лише санаторій Полтава та Березовий Гай. Ось такі справи. Дуже красива територія. Ось територія санаторію Полтави. Так, гарно все. Повітря дуже чудове. Це ми зараз підходимо до санаторію Миргород. Тож, також дуже гарний та якісний санаторій та красивий. Це дуже гарно. І родзинка цих санаторіїв, що тут є відкритий басейн. Зараз він зачинений. Тому що, мабуть, вже прохолодно, але я вважаю, що люди б тут засмагали та відпочивали. Можливо, б хто попірнав би водичку. Дуже гарна територія біля басейну, дуже красиво. Ось така краса в санаторії Миргород. Вікна виходять на цей гарний басейн. Ось така краса. Тут є сонячний годинник, квіти. Ну, гарно. Не знаю, чому не працює басейн. Адже погода дозволяє ще купатися. А тим паче засмагати. На вулиці близько 30 градусів. Ну, на сонці, мабуть, і більше, а в теньку 25-27 точно є. Дуже гарний басейн для відпочиваючих санаторіїв, які знаходяться на території Миргород-курортів. Цей басейн безкоштовний. А для тих, хто хоче прийти, то він платний. Дуже красиво. Ось таке висить оголошення з телефонами. Треба дзвонити, і людина прийде через 3-5 хвилин після вашого дзвінку. Вартість басейну для дорослих 400 гривень. 10 до 18, якщо ви до, з 10 до 13, то 250 гривень. У вихідні басейн коштує дорожче 600 гривень 10 до 18, а одну годину ви можете повнирнати за 180 гривень. Гарний басейн, ось так.
Ось така краса на території Миргород-курорту, тож обов'язково сюди приїздіть, відпочивайте. Ця краса знаходиться на Бюветі. Ось трохи далі тут розташований пляж, де можна купатися влітку. Це також входить до вартості відпочинку в санаторії. І ось така гарна набережна. Тут дуже-дуже гарно, багато квітів, багато лавочок, дуже красиво. Отож, друзі, я вам бажаю гарних відпочинків, чудових подорожів. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. До нових зустрічей, до побачення.